Одеський чорноморець по закінченню відпустки отримав нового головного тренера. В українській прем'єр-лізі моряки будуть грати під керівництвом Юрія Мороза. Останні кілька років Мороз тренував молодіжну команду київського «Динамо». Зазначимо, що кілька тижнів тому з'явилася інформація, що склад команди поповнять декілька гравців молодіжного «Динамо». Такий цікавий збіг. Олексій Антонов, який і вивів команду до УПЛ, за попередньою інформацією, буде працювати асистентом головного тренера. Залишиться в штабі і Олексій Гай. Першу гру чемпіонату одесити, нагадаю, проведуть через місяць у Чернігові проти Десни.